Це пан Василь зі своєю дружиною Наталією. Саме вони, згідно документів, є власниками цієї свердловини. В свій час свердловина прийшла несправність, негодності, як там може бути правильно. І я звернувся до геологорозвідки надати мені інформацію по даній свердловині. Вони надали мені листа такого з поясненням, що свердловина за такі роки вже не може використовуватись, тому було запропоновано мені за власні кошти відновити свердловину. Усі папери оформлені на ім'я дружини пана Василя Наталії Габор. Та налагоджувати бізнес у свій час вирішила разом з сусідами по ділянці. Три Василі влаштували тут лікувальні ванни. До чого це може призвести, Василь Габор навіть не здогадувався. Приходить рак Василь Дмитрович, який був як нам співвласником не свердловини, а майна. Ми в місті працювали. І сказав, це моє, і ставить забор. Ні пояснюючи, ніяких документів не показавши, нічого. Ніч, ми нічого не знали. І по крупицям почали збиратися, оказується, вони купили цю свердловину через радгосп. Який є банкрутом і закривається все, продають його з молотка повністю. Доступу до свердловини власники сьогодні не мають, хоча мають судові рішення, ухвалені на їх користь. Згідно останнього, в суді вдалося довести право власності на цю свердловину. Та те, що для суду доказ для співвласника Василя Рака – ні. Чоловік переконаний, документи в подружжя були підроблені і працювали вони незаконно, тож наразі оформив документи на себе. Працювали, потім узналося, що не працюємо, значить, незаконно. І за 3 роки ми мали ліцензію, а 18 років ми ліцензії не мали. Все було на Габор Наталії Миколаївної. Значить, у неї були, казали, документи всі, що вроді все добре. У кінці виявилося, що то не добре. І я зараз хочу робити чесно, справедливо, по закону. Чому, вирішивши працювати по закону, чоловік забрав усе майно собі, а наживали вони його разом, Наталія Габор не розуміє. Переконана, саме він наразі працює з підробленими документами. До того й нівечить їх майно. Важким трудом давалося, а вони нам поставили, ми ніколи не знали, що то вони продали. Будують, усе їхній матеріал тут. Там закидали все, що мій чоловік череп під череп повиклав. І зараз ви послухайте, все його, я зараз уже почти нічого не маю. Що у мене залишилося? Що, хвороби сісі? Які маю зараз. Третій співвласник колись процвітаючого бізнесу також сьогодні залишився ні з чим. Всі троє ми працювали, будували, якось ми радувалися цьому, щось ми набудували. А у 17-му році узнали, що Василь Дмитрович спочатку почав будувати, сказав, що внукам хати будує. Тоді ми узнали, що він приватизував собі землю. У нас були державні акти по 10 сотиків на кожного, а потім вияснилося, що він зробив собі новий акт, ззаду відступив собі, захватив скважину, поставив собі забор і почав працювати. Нас відрізав світло, відрізав воду, від нас відрізав і почав собі працювати у своєму будинку. А це приватна власність Василя Рака. Сьогодні тут, з його слів, ресторан та спа-салон. А от з інших джерел нам стало відомо, що там знаходяться ванни з тою ж лікувальною водою. Вони тут користуються неабиякою популярністю серед місцевих та туристів. Питання тільки в тому, звідки в чоловіка ця лікувальна вода, адже, з його слів, свердловиною він не користується. На компроміс чоловік також не йде, а от родина Габор вкотре через суд добивається справедливості та можливості повернути собі справу всього свого життя.